Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам вміст посилочки, яку я отримала з інтернет-магазину MeloOpt в такій коробочці, яку попередньо вже розпакувала. Замовлення було доставлено транспортною компанією «Нова Пошта». Дуже зручно в даному магазині при замовленні 150 гривень і більше безкоштовна доставка до складу «Нової Пошти». Дуже приємно, дуже зручно. Це накладна з переліку мого замовлення. Також магніт в подарунок від магазину. І безпосередньо замовлення. Я замовляла екстракт секрету улітки 5 грамів в такій тарі знаходиться. Це все компоненти для косметики. Це дуже гарний компонент для косметики природній. Далі низькомолекулярна гіалуронова кислота 1 грам. Також в такій коробочці з кришечкою. Зручно користуватися. Далі в нас іде депантенол 30 мл. Упаковка з темного пластику. Екстракт СО2 Василька 5 грамів, упаковка також темна і такий дозатор, зручно дозувати по каплях його для використання в крему. Далі замовляла екстракт СО2 для зрілої кожи, це комплекс, там декілька екстрактів входять в цей комплекс, дуже корисні для шкіри. Упаковка аналогічна. Терміни придатності всіх компонентів дуже гарні. До 12 місяця 2018 року придатні. Майже 2 роки. Далі. Янтарна кислота 25 грамів. Пакетик, який отут відкривається, закривається зіп-пакет. Також дуже зручно. Ще один екстракт СО2 зеленого кофе, 5 грамів, також темна упаковочка з дозатором, термін придатності так само до 11 місяця 2018 року. Дуже гарні терміни придатності завжди в даному інтернет-магазині. Я вже другий раз замовляю всі продукти з великим терміном придатності. Гуарова камінь 25 грам, також в пакеті до 1.2019 року термін придатності, країна-виробник Германія. Також замовляла таку пластиковий шпатель, щоб для виготовлення кремів. Алантоїн 20 грамів, також 1.2019 року термін придатності Германія. І останній. Компонент карбонат кальція 50 грам Франція до 10.2018 року. Таке у мене замовлення цього разу. Дуже дякую інтернет-магазину MeloOpt за замовлення. Все прийшло гарно запаковано, згідно накладної. Замовлення задоволене. Буду замовляти ще, тому що дуже гарні ціни в даному інтернет-магазині, доставка безкоштовна новою поштою. Всім дякую за увагу, до побачення.